Вітаю вас із початком робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 6 серпня. У студії працює Олександра Балох. Далі про таке. Обурені люди, перекриття дороги, вирувала негода, наслідки буревію. Невідома істота, впіймали чупакабру, книга добра, діти їдуть до Ватикана. Гастрономічний фестиваль, бичківські голубці. Упродовж минулої доби, 5 серпня, бойовики 40 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України, у тому числі 4 рази із важкого озброєння. Про це повідомляє штаб операції об'єднаних сил. За його даними, бойовики вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а на окремих напрямках – із озброєння БМП. Обстріли здійснювалися по захисниках Кримського, Новозванівки, Луганського, Світлодарська, Південного, Новгородського, Мар'їнки, Чермалика, Гнутового, Лебединського, Павлополя, Водяного. Широкиного. Двох окупантів знищено, ще 7 дістали поранення. За інформацією командування ООС, впродовж поточної доби 6 серпня бойовики 4 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників біля Кримського, Мар'їнки та Лебединського. Один військовослужбовець отримав поранення. Україна збирається припинити ще один вид транспортного сполучення із Російською Федерацією, а саме скасувати курс усіх залізничних потягів до країни-агресора. Нагадаємо, з 11 грудня 2017 року Росія повністю перевела пасажирські поїзди дальнього спрямування на новий залізничний обхід України. До цього російські потяги, що прямують на південь країни, проїжджали невелику ділянку території України. Тоді Омелян заявив, що після таких дій Росії Укрзалізниця також розглядає питання припинення залізничного сполучення із Російською Федерацією. Національна ідея – це гідне життя українців у рідній країні. Про це заявила Юлія Тимошенко на своїй особистій сторінці у Фейсбук. Вона зауважила, що за свіжою статистикою українські заробітчани упродовж року перерахували в країну 5 мільярдів євро. І це якраз та сила, що і тримає національну економіку на плаву. Це прості люди, які намагаються вижити всупереч реформам і реально дбають про свої родини та свою країну, написала лідер. Керівник фракції також нагадала, що гривня наприкінці липня, на початку серпня, пробила психологічну позначку 27 гривень за 1 долар США. Далі цитата. В уряді та Нацбанку такі коливання бадьоро пояснили. То нормально, кажуть. Це тому, що компанії перерахували дивіденди за кордон, а нерезиденти вийшли з ОВДП. Раніше так само впевнено пояснювали затримку з виплатами пенсій по усій країні. Якісь там розриви в платежах виникли. Це також в межах норми, зазначила Юлія Тимошенко. За її словами, наша влада взагалі може пояснити, що завгодно, чим завгодно. Із початку року більше ніж 700 іноземцям заборонено в'їзд до України на 3 роки за незаконні візити до тимчасово окупованих територій Донбасу та Криму. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. За даними ДПСУ, факти незаконного відвідування тимчасово окупованих територій часто встановлюються як щодо іноземців чи осіб без громадянства, так і громадян України. Із початку 2017-го Держприкордонслужба заборонила в'їзд в Україну і 70 артистам, зокрема тим, хто в обхід українського законодавства відвідав анексований Росією Крим. За даними ДПСУ, на листопад 2017 року через відвідування окупованого Криму в'їзд в Україну було заборонено для понад 1300 іноземців. У Ключарках знову не вивозять сміття. Громада розглядає це як тиск, аби їхній населений пункт приєднали до Мукачева. Про це знають більше мої колеги, тому далі детальніше. Переповнені баки сміття вздовж вулиць села Ключарки, що під Мукачевом, мало того, що не естетично виглядають, а ще й сприяють антисанітарії. Адже у таку спеку непотріб розкладається швидше, супроводжуючись смородом. Вже третю неділю не вивозять сміття. Ми платимо, у мене стільки квитанцій зараз по 72 гривні. Платимо, нічого не, ніхто не вивозить, нічого ніхто не говорить. Говорять, що давайте до Мукачева прописку, і тоді ми рішимо Все остальне. Це несправедливість. Казали нашій голові села, що якщо ми не згодимося приєднатися до Мукачева, то в нас не будуть забирати мусор, і так вже 2 тижні нам не забирають від нас мусор. Мухи вже такі літають, що люди почнуть скоро їсти. І за що? Та ви дивіться, люди вже не знають, куди його класти, тут мусор. Куди вивозити мусор? На дорогу не можеш, бо ганьба і гріх. Куди? У АВ, туди їм у контору вивозити? Або куди вивозити мусор? Це давлення на людей, або що це таке? Не хочуть, значить не приєднуються. Це
цивілізована держава європейська вже. У Європі таке десь є. В Чехії, в Німеччині. Є десь таке? Нема такого. А чого в нас таке є? Це насильство. Це не договоренність якась з людьми, а це насильство. Що? Голова села Ключерки підтвердила, що сміття справді не вивозять. Причому це вже вдруге за останній місяць. Перший раз проблему вирішили. Як це було, згадує Зоряна Павлик. Попросила пояснити Володимире Мер, скажи мені, будь ласка, в чому справа? Ну, була десь така мова, що ну напевно нам потрібно задуматися. Ну нічого. Зараз колективним зверненням громадяни звернулися до Володимира Емериховича Фехтела, як районного депутата, якого обирало село. Будь ласка, допоможіть вирішити це питання. Поки відповіді також немає. Так само, як немає досі пояснення причини відмови вивезення сміття у жителів села Ключерки від Ави Мукачево, з якою безпосередньо люди заключили договір і сплачують за послуги. Директор товариства АВИ пояснює, що мені заборонили на полігон вивозити ваше сміття. Чому заборонили? Бо знайшли біологічні відходи. Яким чином знайшли біологічні відходи? Є акт складений, що ви знайшли біологічні відходи. Чи як ви це зафіксували? Мовчить. Знову, Володимир Володимирович, чи будуть вивозити сміття? Я не можу нічого зробити. Ідіть перепросіть, ідіть поспілкуйтеся, нехай вам дозволять вивозити сміття. А з ким поспілкуйтеся? А от із мерією. Скажіть, будь ласка, 71 гривень, який зараз ми будемо сплачувати, включена сума оренди полігону? Обов'язково, Зоряна Павлівна, тому що мені виставляють рахунок, я його сплачую за полігон, а з вас я утримую ті кошти. Так що чому мерія? Ну, так вважається те, що вони орендатори орендують просто ту земельну ділянку під утилізацію сміття. І вони якоби керівники царьки. Спробували додзвонитися до очільника Ави Мукачево, аби почути, як то кажуть, з перших вуст, чому не вивозять сміття у Ключерках. Поки що технічні причини. Все на поламано, так що не можемо дати. Якщо є укладена угода, є укладена угода із Ключерками, Ключерками з фірмою АВ, вони мусять дотримуватися і вивозити сміття. Інакше, ну, це можна звернутися в суд або, ну, швидше до правоохоронних органів. Це підстав відмовитися забирати сміття абсолютно немає, тим більше, що це сюди звозять з інших районів сміття. Аби розставити всі крапки над «і», голова сільської ради направила письмові запити до всіх задіяних інстанцій. Проте жодної відповіді досі немає, а сміття залишається невивезеним. В сміттєвих баках жахи. Просто гніє вже, сміття вже гніє. Люди не терплять цьому, вивозять свої канави, спалюють. Екологічна буде катастрофа. Представники сільської ради підтвердили припущення людей, що це тиск з боку міської влади на жителів Ключерок, більшість з яких і на громадських слуханнях, і при письмовому опитуванні відмовилися об'єднуватися з містом Мукачево. Нагадаємо, в результаті опитування жителів села 900 проголосували проти приєднання до Мукачева і лише 300 – за. Нагадаємо, згідно закону, об'єднання має відбуватися виключно на добровільних засадах. У жителів виникає питання, невже цього не знає мер Мукачева? Мають власне бачення на це і в обласній адміністрації. Ну, це причому дуже брутальний тиск. Сільська рада Ключерок буквально півтора тижні прийняла рішення на сесії про відмову входження в ОТГ до Мукачева. І тепер ми маємо те, що Мукачевське комунальне підприємство забороняє приймати сміття, хоча договори укладені з фірмою. Але сам полігон знаходиться на території не міста, а району. Більш того, туди звозять сміття не те, що з інших сіл Мукачевського району, а навіть із сусідніх районів кількох. І тільки Ключеркам заборонено. Це, ну, такі, Мукачевська міська рада просто уявила, що таким чином силою примусити створити добровільне об'єднання громад. Крім того, жителі села категорично заперечують інформацію, оприлюднену у ряді ЗМІ, про те, що нібито вони погодилися на приєднання. До якої низості влада, міська влада дійшла, щоб людей так шантажувати із цим приєднанням? Це не добровільне приєднання, а це якесь приєднання добровільно-примусове. А може вони нам ще газ відріжуть, може нам електрику виключать. Це які методи? Методи 30-х років?
Це може 17-го року. Все ж таки, це тиск, і це я бачу не останнє, тому що перший тиск – сміття, другий тиск буде дитячі навчальні заклади. Варто додати, село Ключерки не дотаційне, має доходи, а ще й 40 гектарів неприватизованих вільних земель саме у сторону Мукачева. Що цікаво, якщо не приєднають Ключерки, не вдасться приєднати і сусіднє Давидково. Ця проблема буде знята однозначно, просто питання часу, чи це треба, щоб селяни просто привезли перед ратушею, висипали сміття. Кілька вантажівок, чи це треба буде от такий мітинг, як був, коли Мукачево відмовилося фінансувати ПТУ і потім все-таки заплатило, чи якимось, чи вони самі зрозуміють, що так не варто, що це тільки зворотній ефект дає і відштовхує людей. І показує іншим, що з Мукачевим, з міською владою краще взагалі не мати справи. Тим часом жителі села не розуміють, чому так до них ставляться представники єдиного центру, представник села в районі Володимир Фехтел, очільник фракції єдиного центру в райраді, народний депутат, за якого голосували жителі села, лідер єдиного центру та мер Мукачева, обраний від цієї ж політичної сили. Це от як в цій байці, хто судді буде, вони би мали захищати інтереси своїх виборців, бо вони, я думаю, захочуть іти наступного року у парламент від цього ж округу. Їм треба буде переконувати людей, чому вони мають голосувати за них, а не за когось іншого. Жителі ж сподіваються, що здоровий глузд переможе. Чиновники не ховатимуть голову в пісок, проблему зі сміттям вирішить цивілізовано. А ситуація з приєднанням владнається у рамках закону. І думка громади стане вирішальним чинником. У Сторожниці, що на Ужгородщині, жителі перекрили дорогу. Оскільки в Ужгороді на центральних вулицях рух призупинено, машини пустили в об'їзд населеним пунктом. Більше знає моя колега, тому далі детальніше. І ось такий транспортний колапс. Пан Анатолій, житель села Сторожниця, біля свого будинку спостерігає щодня вже більше 3 місяців. Через відсутність тротуарів чоловіку навіть не вийти на прогулянку з коляскою. А ситуація склалася через довготривалі ремонтні роботи доріг в Ужгороді. Ми розуміємо, що це дорога, але насправді я не можу вийти ні з коляскою нормально прогулятись. Чому? Тому що немає тротуарів, я йду, мене машини постійно сигналять, об'їжджають. Хтось розуміє, що я з дитиною, а є, на жаль, такі люди, які не дуже адекватні. Тобто, і це постійно моєї жінки проблеми, у мене проблеми. Про те, що вигнати машину із двору, я взагалі мовчу. Анатолій не єдиний, кого турбує транспортна ситуація. Днями жителі Сторожниці зібрались, увірвався терпець. Вимагають вирішення питання в чиновників міської мерії. На даний момент ми написали депутатське звернення, до якого додається додаток, депутатський запит, до якого додається лист з підписами жителів. І так дорога вуща трошки, 3,5 метри, не 4. І без того важко було пішоходам ходити, бо досить хороша якісна дорога, і машини літають. На даний момент, коли їх поток одна за одною, вони не можуть летіти, бо великий поток, але дорогу перейти нереально. Опоки мерія ремонтує дороги міста, зокрема вулицю Капушанську, містянам доводиться об'їжджати до місця призначення через Сторожницю. І ремонтують дорогу вже протягом місяців. Відтак асфальт, який встановили нещодавно за кошти села, автівки понищили суттєво. Мусимо терміново приймати якесь хороше рішення, зробити чи односторонній рух, щоб розгрузити, бо на цей кусочок дороги ну, реально він не видержує такий поток транспорту. Перед цим, як міська рада перекривала Капушанську вулицю, ну, по-перше, з нами не було нічого погоджено, план руху. Транспорту. Ми чекаємо вже місяць, ну 200 метрів дороги, робити більше місяця – це абсурд. На зустріч із жителями Сторожниці прибули і чиновники Ужгородської міської ради. Зокрема, прийшов і підрядник, пообіцяв по завершенню основних робіт залатати і ями, що турбують жителів села. А директор департаменту міського господарства запевнив, горе-ремонт завершить до початку вересня. Легше зробити, тим більше у вас досить велика частина, проїжджа частина, тому ми самі до 1 вересня зацікавлені в тому, щоб все було нормально. Що ж, наразі жителі вирішили повірити чиновникам з Ужгорода. Кажуть, чекають 3 тижні, а в разі недотримання слова обіцяють перекрити дорогу.
Знесені дахи, вибиті шибки. Такі наслідки залишив по собі буревій у Мукачівському селі Лалово. Найбільшої біди наробила негода на вулиці Шевченка. Мої колеги побували на місці, де лютувала стихія, тож далі детальніше. Поламані гілки та розщеплені навпіл дерева. Вже під'їжджаючи до Лалова, видно, як тут лютувала негода. У самому селі картина ще гірша. Шматки покрівлі розкидані по дорозі, вибиті шибки. Буря почалася раптово, що не встигли нічого, ні жалюзі позакривати. Уже почули, коли шибки почали вивалюватися. Тріщало все, ламалося, шибки вилітали. В общем, страшне. Що страшне було, то дуже страшне. За якихось півгодини негода наробила стільки біди, що тепер, аби все відновити, знадобиться не один місяць, каже пані Любов. Буря пішла і все зорвало. Там протекли кімнати всі. Буквально хвилин 20, не більше було. То все. Кажу, там через люстри, через все так вода текла проливом. На щастя, каже жінка, коли почався буревій, вся родина була у будинку, адже шматки даху та дерев'яні дошки літали у повітрі. Дивіться, навіть ту доску, яка та доска, та тут зорвало, поламало, та там сила була ужасна. Зараз на подвір'ї сушать килими, а в самому будинку на підлозі тази, адже зі стелі досі капає. Як і зорвало кришу, то воно та, пішло дощ сюди ошито. Воно потолило тут під повністю мокре ще. Свій дах тимчасово захистили поліетиленовою плівкою, втім розуміють, такий захист ненадійний. То треба робити і нараз, бо я не знаю, як піде лівень, що воно ми зробили, або воно ненадіжно, розумієте? А ось це подвір'я сусіда пані Любові всіяне шифером. Ну, на ярки, на вулицю залітало. Чоловік каже, поки з неба лило, як з відра, сиділи у будинку і лише молилися, щоб усе швидше закінчилось. Тут пляло, що ну, ліпше в хижі було сидіти. І то все так і падало зити, сипалося. Там ще нас камін був, теж впав. Щось побило чи поламало майже у кожному будинку по вулиці Шевченка. Інші вулиці села Буровій оминув. Почти в нашій цілій вулиці всяде познімало до криш. Дерева попадали в мене в саду, окна повибивало. Хоч люди й шоковані, однак тішаться, що під час грози ніхто не постраждав. Постраждалим радять звертатися до сільських рад, аби оцінити суму збитків. А звідти вже прохання перенаправлять до РДА. Просимо всіх людей, які постраждали, звернутися до сільської ради. Сільська рада комісійно зробить свої обстеження, звернеться до районної державної адміністрації. І ми обов'язково на цьому тижні, я скличу комісію ТПТНС і допоможемо людям. У нас є запас шиферу. До кінця року на митницях у Чопі та в Ужгороді з'являться стаціонарні китайські сканери. Державна фіскальна служба практично реалізувала проекти із закупівлі та встановлення на пунктах пропуску скануючих систем. Про це інформує головне управління ДФС у Київській області. 1 серпня директор департаменту матеріального забезпечення та розвитку інфраструктури ДФС Андрій Рахуба підписав угоду з NATEC Company Limited, яка стала переможцем у двох лотах. Вона постачатиме 7 скануючих систем для огляду вантажних транспортних засобів та контейнерів, призначених для оснащення пунктів пропуску на суму більше, ніж 482 мільйони гривень. Обладнання найсучасніше, і компанія реалізовуватиме проект під ключ від постачання систем до їхнього гарантійного обслуговування, зазначив Андрій Рахуба. Тим часом, за підрахунками німецької щоденної газети «Süddeutsche Zeitung», на основі проведеного в Києві та в Одесі журналістського розслідування, від корупції на українській митниці держава втрачає до 4 мільярдів 8 мільйонів доларів США на рік. У своїх підрахунках газета посилається на документи, що містять дані щодо тисяч вантажів, які проходять через український кордон і дозволяють відстежити їхній шлях. За даними журналістів, ця інформація доводить факти масивної корупції на багатьох українських митницях. Основна схема – передекларування товарів за участі співробітників державних органів, коли товар у вантажі декларується як інший, той, на який передбачені нижчі мита. Прикордонники Мукачівського загону завадили незаконному переміщенню тютюнових виробів через кордон. Вони знайшли 5 пакунків сигарет, що під час втечі покидали контрабандисти. Виявлені тютюнові вироби, а це 2300 пачок цигарок, доставили до прикордонного підрозділу, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону.
Із початку поточного року на водоймах країни загинули 774 людини, 79 із них – діти. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Тільки з початку серпня кількість утоплень уже налічує понад 20 випадків, серед загиблих чимало й дітей. Із початку року на водоймах країни загинули 774 людини, із них 79 дітей, при цьому врятовані 577 людей, у тому числі 105 дітей, повідомили у ДСНС. У Держслужбі зауважили, що спека суттєво впливає на статистику загибелі громадян на водоймах. Найбільш дієвим превентивним методом берегтися від трагедії під час відпочинку на воді є власна обачність та відповідальність кожного громадянина. Фахівці ДСНС застерігають, відпочивати та купатися можна лише на спеціально обладнаних пляжах. Не можна пірнати у незнайомих місцях, залишати дітей без нагляду біля води та дозволяти їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. І ні в якому разі заходити у воду у стані алкоголю сп'яніння. При цьому рекомендована температура води має бути не нижче 17 градусів за Цельсієм, а плавати варто не більше 20 хвилин. І цей час має збільшуватися поступово, починаючи із 3-5 хвилин. Масштабна ДТП під Мукачевом. Лікарі дають невтішні прогнози водію Volkswagen Tiguan. Нагадаємо, у суботу зранку неподалік Мукачева на трасі Київ-Чоп сталася аварія за участі трьох автомобілів. Зіштовхнулися Volkswagen Tiguan, Volkswagen Transporter та вантажівка, в якої знесло кабіну. Тоді було госпіталізовано чотирьох людей. Через деякий час жінка з Одещини, яка їхала в одній із автівок від отриманих травм, померла у лікарні. Наразі водій вантажівки знаходиться у стані середньої важкості. Він при свідомості. А от кермувальнику Тігуана у лікарні зробили торакоцентез, тобто задренували плевральні та черевні порожнини, прооперували розрив артерії, відновили потік крові на нозі, поклали зовнішню металеву фіксацію перелома стегна, а також взяли пункцію спинного мозку. Раніше повідомляли, що водій отримав політравму, черепно-мозкову травму, перелом стегна, пошкодження стегнової артерії, а також торакальну травму. На жаль, зараз лікарі не дають втішних прогнозів. Далі про ще одну ДТП із непоправними наслідками. У Богдані, що на Рахівщині, внаслідок зіткнення із кам'яною огорожею загинув 24-річний мотоцикліст. Як встановила слідчо-оперативна група, близько першої години ночі юнак їхав селом на незареєстрованому транспортному засобі, не впорався із керуванням і скоїв наїзд на кам'яну огорожу біля сільської ради. Від отриманих травм потерпілий помер у кареті швидкою дорогою до лікарні. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». В Ужгороді жінці не дали стрибнути із залізничного мосту. Її врятували звичайні перехожі. Про це у соцмережі Facebook розповів користувач Федір Гулоткан. Далі цитата. На Радванці на рейках мосту якась мадам хотіла зіскочити. То молоді люди врятували, водою поливали, а далі швидка допомога прибула і забрала її. Йдеться в повідомленні. Піймали чупакабру. На Мукачевщині у селі Шенбург місцевим жителям вдалося зловити небезпечну тварину, яка нападала на кур та кролів. Люди переконані, це та сама небезпечна чупакабра, істота, про яку ходить стільки легенд. Мої колеги поспілкувалися із жителями села, тож чи справді існує чупакабра, дізнавайтеся далі. Ну це чупакабра. Це рило, як у кенгуру. Горб на спині, як у верблюда. Шерсті немає. Глаза, як у коня великі. То чудовисько якесь. От так. Так, на думку жителів села Шенбурн, виглядає чупакабра – та сама небезпечна істота, про яку ходить стільки легенд. Її тут бачили неодноразово, однак лише мигцем. Тварина нападала на кур та кролів, і ось нарешті її свавіллю прийшов край. Невідома тварина, за словами місцевих, дуже схожа на чупакабру. Тероризувала жителів села вже не перший рік, однак минулого четверга її вдалося упіймати. Ось ці песики і затримали небезпечну тварину, коли її побачила у своєму дворі пані Гізела. Я чула, що пси гавкають. Та пішла позирати. Та увиділа туди. Я йшла туди кругом, а я думала, то якийсь пес. А вона завісилася між дошкою, задня нога і між городиною. Туди увиділа, що щось таке із великим хвостом, що похоже на чупакабру. Жінка налякалась не на жарт. Відразу побігла за сусідами. Каже, голіруч її не візьмеш. Да, вилами схопив? Вилу з довгим держав.
Тварина застрягла між парканом та хлівом. Жінка показує місце, де вдалося піймати невідому хижачку. Всі дуже нападали, не хотіли пустити, а вона теж на псів. Вона так не загорбилася, і тут довгий хвіст, а я бачила, що це. Перелякані жителі села тварину вбили та спалили. Шкоди невідома істота за роки місцевим наробила чималої. Своїх курей пані Гізела берегла як зіницю ока, та пощастило не всім сусідам. Курей кролятники відкриває сам оця чупакабра. Їсть курей, кролики. Шкоди багато робить. Вона кров висе і лишить, і не поїсть. Висе кров і задавить, і там лишить. А моєму курчатові, навірно, пси одогнали, бо не встигнеш робити, бо лише там було десь 5-6 пір'я. Після цього випадку, кажуть тутешні, неподалік місцевого ФАПу бачили ще одну схожу на цю істоту. Цілком можливо, то був самець, який шукав свою пару. Книгу добра везуть українські діти до Ватикану, щоб передати папі Римському Франциску. У неділю вони виїхали з України через що? Проводжали делегацію, наші журналісти, тому далі детальніше. Ну, якби не добро в світі, то світ би пішов стрімголов. А дякувати Богу, що є таке поняття, як добро, і є ті, хто про нього говорить. Велика книга у товстій дерев'яній палітурці вмістила 100 історій про добро. Їхні автори – діти з різних регіонів України, які надсилали листи організаторам проекту. Вдалося зібрати більше 3000 розповідей. Серед них редакційна рада обрала ті, що найбільше розчулювали. Ми так сумлінно це все перечитували. Ми не вибирали щось таке особливе через те, що це не були особливі розповіді, але це такі були зворушливі, щирі і душевні розповіді. Дрібні, навіть про те, як людина чи там хлопчик переводить жінку через дорогу. Але якісь такі були деталі, які вражали. І ми так відібрали 100. У цій книзі представлено 100 розповідей про добро. Книгу добра згодом мають надрукувати масовим тиражем, але примірник, який везуть до Риму, унікальний. Папір для кожної сторінки створений окремо. Робили його у Центрі української культури в естонському Талліні. Із бавовни і трав, зібраних у різних регіонах України. Деякі історії, що от із зони АТО, а практично з усіх регіонів. Потім там є вкраплення рослин, які ми збирали також всіх, ну, в різних регіонах. От, ну, десь отака річ. І у нас ще школа каліграфії, це школа монастирських мистецтв, школа каліграфії. І потім переписували ці всі, значить, всі історії були переписані. Ми робили ще ілюстрації до них. До Ватикану книгу добра везуть автори історій, а також діти учасників АТО і вимушених переселенців. Загалом це 80 людей. Дорогою вони побувають у 6 країнах Європи. Ми будемо передавати книгу миру. Взагалі ця книга мира – це є якби історії людей, які воюють на війні, а також мирних людей, дітей, які патріоти своєї країни. У нас заплановані дуже багато екскурсій на байдарках, екскурсії до замків, міні-замків, також подорож на кораблику і також дуже багато ігор, відпочинок, плавання. Діти будуть грати різні ігри, піднімати собі настрій і роззнайомлюватися, шукати собі нових друзів. Одночасно за кордон вирушили ще 54 дитини з різних областей України. Вони будуть тиждень відпочивати в Угорщині. Це є п'ята поїздка, яка відбувається завдяки уряду угорському, тобто, зокрема, Міністерству закордонних справ України та державному самоврядуванню українців Угорщини. Дітки з різних куточків України мають змогу відпочити на озері Валенце. Яким чином саме обиралися? Це діти є різних категорій. Є діти із сімей учасників АТО, є діти із малозабезпечених сімей, є діти із обдарованих, тобто також діти обдаровані, а також внутрішньопереміщених осіб. Важливо, що Угорщина підтримує ці всі проекти. І проєкт, до речі, книгу добра також угорці підтримують. І це, думаю, більше, ніж всі ті речі, які ми останні півроку чуємо між Україною і Угорщиною. Саме такі речі треба робити. Так треба співпрацювати, а не те, що ми чуємо з різних джерел масової інформації про їхні незрозумілі між собою питання між Україною і Угорщиною. Треба працювати з дітьми, працювати для добра, і тоді все буде добре. Передати книгу добра у бібліотеку Ватикана українська делегація має під час генеральної аудієнції у Папи Франциска. Вона відбудеться уже цієї середи, 8 серпня.
У Великому Бочкові 5 серпня відзначили 645-ту річницю із дня заснування селища та провели гастрономічний фестиваль «Бочківські голубці». Господині для гостей приготували страви із більше ніж 50 начинками. Дегустували їх і мої колеги, тож подробиці далі. У Великому Бочкові подвійне свято – 645-та річниця заснування селища та фестиваль «Бочківські голубці». Проводять його раз на два роки. У 2018-му для гостей свята так масово голубці готують вже вчетверте. Ми живемо на рідній землі. Головне, що ми не забуваємо наші традиції, нашу історію, нашу культуру. І головне, що ми виховуємо молодь на цих традиціях. Під час офіційного відкриття місцевих мешканців нагородили за вагомі внески у розвиток селища. Вітання передали і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Кожен вніс свій вклад у розвиток села чи селища, кожна людина вносить свій внесок, так сказати. І сьогодні не обійшлося без тих людей, які також свій внесли внесок, вклад у розвиток, в розбудову селища Великих Бочків. Ну і ці люди, звичайно, були нагороджені подякою від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Господині, які готували голубці для фестивалю, розповідають, справу цю дуже люблять. А для гостей представили більше ніж 50 видів. Класичні голубці з шкварками, грибами, весільні, у хроновому та виноградному листях, голубці з чорносливом, з лукшиною, морквою по-корейськи та навіть солодкі. Було задіяно, напевно, біля 30 жінок у приготуванні. Чому готувалися такий різновид? Бо у давнину жінки готували, таке було традиційне блюдо голубці у нас, і жінки готували із таких продуктів, які вони мали. Але завжди голубці були дуже смачні і всі, звичайно, що дуже їх любили. Дегустація голубців для всіх була безкоштовною. Учасники фестивалю кажуть, основна мета – нагодувати гостей. Кожна гостиня старається, щоб в домі кожної неділі були голубці. Кожен старається зробити по своєму вкусу. Наприклад, робляться голубці з солодкої капусти, робляться голубці з шкварками, робляться голубці із рисом, із кукурудзяною крупою. Наприклад, моя родина полюбляє, саме більше мій внук полюбляє, щоб було много м'яса копченого і ще й м'ясо було в голубцях. І от каже бабку, ти мені зробила прекрасні голубці цієї неділі. Гості фесту розповідають, захід їх приємно вразив та здивував. Кажуть, і гадки не мали, що голубці можна приготувати із більше ніж півсотнею видів начинок. Подобаються українські традиції, оця гуцульська танці, культура. От якщо побачити по телевізору пару фрагментів, а це побачити вживу, то є дуже велика різниця. Я дуже задоволена і навіть ніколи не уявляла, що то голубців має бути 50 видів. Оце все, декілька видів ми теж в нас готують, але не настільки традиційно і не так смачно. Здивували голубці з грибами, з солодкою начинкою. І взагалі хронове листя кольорабі, я не мала уяви, що це можна з такого ще готувати. Враження надзвичайні, тому що я думала, що очікувала чогось меншого, але тут і коні, і ансамблі, і трембіти. І оце от зазняла відео з тих 50 голубців, це бомба. Бракує слів, щоб виразити всі свої почуття. Надзвичайно красиво, продовжуйте, підтримуйте традиції, бо закарпатські голубці – це і закарпатські голубці. У підсумку гості стверджують, повертатимуться сюди на кожен фестиваль, адже у Великому Бочкові можна смачно поїсти і познайомитися з українськими традиціями. І на сам кінець про синоптичну ситуацію в області. За прогнозами метеорологів, ще сьогодні, 6 серпня, на Закарпатті місцями можливий дощ. Однак далі опадів не очікують. Кажуть, температура буде високою. Наші журналісти продовжать. Останній місяць літа продовжує тішити любителів спеки та сонця. Наразі в області спостерігається вплив виступу антициклону, який панує над Центральною Європою. Через декілька днів його центр переміститься саме на Закарпаття, тож спека спостерігатиметься впродовж цілого тижня. На даний час у нас погоду визначає виступ антициклону. Центр знаходиться над Німеччиною і поступово цей антициклон буде спускатись в південно-східному напрямку і буде виходити до Вени, на Чехію і потім на Закарпаття. Тому цей весь тиждень будемо під впливом антициклону. У зв'язку з цим температура тільки посилюватиметься. Що ж до опадів, то їх не слід очікувати за винятком окремих високогірних районів області.
Рятуватись від спеки закарпатці матимуть нагоду не тільки біля водойм, але й в горах. Адже саме там, згідно прогнозів синоптиків, очікуються короткочасні зливи. Температури повітря триматимуться рекордних як для цьогорічного літа позначок. Вночі вони опускатимуться не нижче 12 градусів. Натомість в день стовпчик термометра сягатиме 32, навіть 34 градусів тепла. Мінімальні температури становитимуть 12-17 тепла, в окремі дні 14-19 тепла. Максимальні температури вівторок-середа 27-32 тепла, у четвер і п'ятницю на рівнині навіть становитимуть 33-34 тепла. На вихідних трошки знизиться до 25-30 тепла. Як довго триватиме спека на Закарпатті, сказати, напевно, синоптики не беруться, оскільки в атмосфері щодня проходять активні кліматичні процеси. Наразі ж очікувати тривалих опадів, а з ними й зниження температури повітря не потрібно, а тим часом Європа потерпає від аномальної спеки. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у завтрашньому випуску, дізнайтеся далі. Туристичний сезон. Родзинка Рахівщини. На цьому в мене все. Дякую за увагу і за те, що довіряєте. У студії працював Олександр Балух. Зустрінемось уже завтра.